сенс життя – служити іншим і творити добро, і воно неодмінно повернеться до вас сторицею. Переконатися у цьому сьогодні зможе кожен. Ми вітаємо усіх, хто нині дивиться телеканал «Київ». Це програма «Місто добра». І сьогодні у випуску. Сильні і незламні. Тяжка травма під час пологів, і в його майбутнє не вірив ніхто. Ніхто, окрім неї. Її боротьба за сина триває і досі. Що ж допоможе відкрити для себе великий світ малюкові з геміплегією? Почути серцем його життя звучить по-особливому крізь слуховий імплант. Але він не втомлюється його пізнавати і відкривати. Як, маючи серйозні вади слуху, вдалося підкорити танцювальну сцену і наукові вершини. Кожна наша історія – це боротьба. Боротьба за своє місце в такому багатогранному світі. І своїм досвідом наші герої готові ділитися з вами. Нагадаю, що наше унікальне місто, місто добра, ми будуємо разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Від першої секунди свого життя він доводить, що хоче і мусить жити. Радіти простим речам, як усі. Поки пізнання світу дається йому непросто, навіть у буденних речах. Вітайте в нашій студії пані Олесю Королюк і її синочка Миколку. Діагноз Миколки – це ДЦП і геміплегія. Що це таке, давайте поглянемо детальніше. Микола Кирилюк, 5 років. Дитячий церебральний параліч – ДЦП. Дитячий церебральний параліч є збірним терміном для групи захворювань, які проявляються у першу чергу порушенням рухів, рівноваги та положення тіла. Церебральний параліч спричиняється порушенням розвитку мозку або пошкодженням однієї чи декількох його частин, які контролюють м'язовий тонус та моторну активність рухи. Подвійна геміплегія – це найважча форма ДЦП, при якій має місце тотальна поразка мозку. За все його великих півкуль. Рухові розлади виражені в рівній мірі і в руках, і в ногах, або руки вражені сильніше, ніж ноги. Основні клінічні прояви подвійної геміплегії – переважання ригідності м'язів, посилюється під впливом інтенсивних тонічних рефлексів та зберігається протягом багатьох років. Довільна моторика відсутня або різко обмежена. Діти не сидять, не стоять, не ходять. Що саме може допомогти Миколці та як мінімізувати симптоми геміплегії, наші експерти допоможуть нам у цьому розібратися. Я готова їх представити. Ірина Степанівна Бірюкова – дитячий невролог. Закінчила Донецький державний медичний інститут імені Горького. Отримала спеціалізацію з дитячої неврології при Харківському інституті удосконалення лікарів. Стаж роботи в дитячій неврології – 28 років. Пріоритетний напрямок роботи – пологові травми у дітей, діагностика та лікування пологових травм. Віталій Олександрович Матусевич – патопсихолог, психолог, психотерапевт. Закінчив факультет психології Центрального інституту післядипломної освіти Національної академії педагогічних наук України. Пройшов сертифікацію в області когнітивно-поведінкової терапії на кафедрі психіатрії Оксфордського університету. Член Української асоціації трансактного аналізу. Пріоритетні напрямки роботи – патопсихологія і психотерапія дітей та дорослих. Перше, що побачив у своєму житті Миколка – стіни реанімації. Пологи далися мамі непросто. Шансів, що дитина хоча б заплаче, було обмаль. Але він це зробив. Наперекір усім, попри невтішні прогнози і очікування. Це була його перша перемога. І мама точно знає, що далеко не остання. Давайте поглянемо наш сюжет. Мама Миколки добре пам'ятає, як 21 грудня 2012-го усі чекали на кінець світу. Олеся, звісно, не вірила. Навпаки, саме в цей день чекала народження власного маленького світу, свого бажаного синочка. Але надважкі пологи, відсутність першого крику дитини, реанімація – так розпочався довгий шлях боротьби за кожний новий день Миколи. В реанімації мені взагалі ніхто нічого не говорив. Всі ходили так між собою, тихенько-тихенько. Все хорошо. А потім вночі прийшла до мене з реанімації лікар і каже, що були готові до всього, дуже все погано. В нього були, по-перше, були судоми, по-друге, в нього відкрились кровотечення в трахеї, в желудку. Це до такої степені він душився. Він дуже швидко набирає вес, не пісяє. На ранок дитина важила 5,5 кілограм. Але на подив лікарів хлопчик почав боротися. Спочатку перші рухи головою. У 3 тижні нарешті закричав. Навчився самостійно їсти, і Олеся зрозуміла, здаватися не можна. Реабілітації, масажі, ЛФК, іпотерапія, плавання, голковколювання. Олеся спробувала все, що давало надію хоча б на маленький шанс на життя. І ми, коли
приїхали вже на другий курс, де коли нам сказали, ну, де нам поставили діагноз, вони нас узнали по МРТ, бо він був зовсім вже інший. І всі такі: «О, що робили? Де були?» Але на заваді повноцінному розвитку маленького героя стали дистонічні атаки та судоми. Протиепілептичні препарати, які вже 3 роки вимушений приймати Микола, гальмують його розвиток та пригнічують психічний стан. Він не цікавиться навколишнім світом та не здобуває необхідних для життя навичок. Саме тому батьки шукають методи стримання судом без вживання важких ліків. Одним з таких методів є кетогенна дієта, яка за досить короткий термін вже встигла довести свою ефективність. Я надіюся, що от може так кнопочка нажметься, і він от уйде, от вийде наконець-то із себе. Що він почне радуватися цьому світу, побачить, що тут цікаво, що є діти, є природа, іграшки. Мама до мами руки потягне, каже: «Мамуля». Для мене, чесно, немає головної цілі, щоб він ходив. Для мене головна ціль, щоб він міг, як сказати, себе обслужити, щоб він міг ту зміг ложку до рота дотягнути, в туалет зміг сходити, тому що, ну, мама ж не вічна. Пані Олеся, одразу хочу сказати, що ви неймовірна мама. Це правда. І це одразу видно з сюжету. От за 5 років якого прогресу вам вдалося досягти? От з того моменту, коли вам сказали, що нібито немає надії. Ну, по-перше, ми погасили дистонічні атаки. Його вигинало в другу сторону, спастика була сумасшедша, ми їх погасили. Ми можемо посидіти по-турецьки, хоч самі не сідаємо, можемо трошки постояти на четвереньках. Ми перестали плакати. 2 роки він просто постійно плакав. Він плакав, спав, їв, все. А потім перестав плакати. Як говориться, нам навіть колись лікар говорив, що саме головне досягнення Колі – це те, що він просто закрив рота. Бо то, що після цього Мона, як ото говориться, вже щось з ним робить, вчити. Бо він нічого не бачив, нічого не… ну, кричав і все. Я так розумію, зараз для вас головна проблема – це те, що ви кожен день маєте приймати протиепілептичні препарати. Ми вже 3 роки їх… Ну, як реагує? Він собі… випиває, та й випиває, то й ніяк не реагує. По-перше, садяться всі внутрішні органи, в першу чергу печінка. Вони всі, як говориться, одне лічим, друге калічимо. А по-друге, розумовий розвиток стримується. Він сидить собі у своєму цьому світі, йому ніхто не надав, собі в своєму мірку, в коконі. Йому там хорошо, саме головне, щоб була мама під боком. Пані Ірино, дійсно, це виходить, немає альтернативи. Або судоми повернуться, або треба протиепілептичні препарати приймати, чи ні? Ну, це так, тому що ми вибираємо те, що необхідно для дитини. Значит, у ребенка судороги с самого рождения. А вот, и каждая судорога приводит к отмиранию мозга. Поэтому наша задача – сохранить мозг. Если у ребенка на противосудорожной терапии нет судорог, это уже очень хороший результат, чтобы пробовать какие-то альтернативные методы лечения. То есть, если судороги сохраняются даже на противосудорожных препаратах, это говорит о тяжелом поражении головного мозга. И этого делать нельзя. Поэтому в данной ситуации 1,5 года нет, это уже ваш успех. То, что все-таки ваша реабилитация не проходит даром. Какие методики уже спробовали, какие из них найкраще спрацювали? Реабілітолог, який постійно приходить додому, він знає дитину, і ми постійно з ним займаємося. Постійно займаємося з логопедом-дефектологом. Курсами їздимо на реабілітацію. Чи будуть ефективно всі ці методи працювати от в умовах, коли дитина на протиепілептичних препаратах? Як мені кажеться, хорошо, коли існує яка стратегія. Помимо того, що це комплексна робота, але ще стратегія. Например, там, что мы делаем в ближайшее время. Это может быть различный временной промежуток, полгода, год. В это время отслеживается динамика развития ребенка, причем она отслеживается внимательно и многообразно различными коллегами. И если в результате анализа динамики мы можем прийти к тому, что какой-то метод, возможно, может быть не очень эффективен, а какой-то эффективен. Каждая дитина может достигти успеху. Да, и здесь важно понимать, что мы имеем под этим успехом. Но, как я уже говорил, я вижу, что Олеся хорошая мама и разумный человек.
Поэтому, естественно, цели необходимо ставить и делать это разумно. Учитывая то, что это самая тяжелая форма, то есть этот ребенок должен был лежать, а он у нас сидит. То есть при этой форме это просто, ну так скажем, очень тяжелые дети. То есть то, что достигла мама своей верой и желанием, это тоже очень большой результат в жизни ребенка. Это для меня была команда фаз, знаете, работать. И вот мене, вот я бачила цель, и ну, вот, надо, и я вот сразу... То есть, по теории это очень тяжелое заболевание. В медицине ничего не предсказуемо. То есть теория – это сама по себе, а практика – это сама по себе. И видим, что в практике иногда получается лучше, чем в теории. Зараз ви ще хочете спробувати тепер кетогенну дієту, так? Да. Як прийшли до цього? Ну, по-перше, в мене як, є так, як досвід моїх знайомих. Ну, от що порадити, варто спробувати? Ну, діло в тому, що це... Методика известна очень давно, и результаты положительные есть. Вы же знаете, что в медицине все индивидуально. Ребенок, который прошел эту диету и получил результат, это очень хорошо. Значит, вы тоже должны пробовать, но если вы не получится, не огорчайтесь. Нет, мы не будем огорчаться. Да. Потому что вы же понимаете, что одно лекарство действует на всех по-разному. Конечно. А давайте трішки поясним нашим глядачам, що ж таке кетогенна дієта, не всі розуміють. Значит, смотрите, основная энергия мозга идет от глюкозы, да? То есть углеводы, которые мы получаем. Значит, кетогенная диета предусматривает, чтобы убрать углеводы и энергию мозг питал из кетоновых тел, то есть продуктов распада жира. И за счет этого мозг включается и снижаются судороги. Интеллектуально ребенок не развивается, то есть он снимает судороги. А почему для нас важно снять судороги? Потому что каждая судорога – это смерть нейрона. То есть нам надо сохранить мозг. Это сейчас мы делаем с помощью противосудорожных. А когда будет кетогенная диета, эти кетоновые тела приостанавливают приступ. Як тоді мамі починати працювати, коли, дай Боже, вдасться відмінити протиепілептичний препарат, як працювати саме вже над психологічним розвитком Миколки? Ну, як я вже говорив, ціль сформулірована на якийсь період часу, організація роботи спеціалістів, які б спілкувалися друг з другом, це важливо, для того, щоб краще розуміли, що відбувається з дитиною, і відслеживали динаміку. Говорить о каком-то конкретном методе, я думаю, не стоит. И я не очень-то верю в панацею. Но и вы, похоже, тоже мой единомышленник в этом, потому что, насколько я понял, вы это хорошо осознаете. Поэтому можно использовать все методы, которые направлены на развитие интеллекта, на развитие сенсомоторной сферы, на развитие навыков самообслуживания. Я думаю, что стоит это делать, использовать методы. Ну, конечно, не магические методы, а все-таки рациональные. Если нечто случается совершенно драматичное, и никто в этом не виноват, нужно найти в себе силы, отнестись к этому как к задаче, которую необходимо решить. Это была порада специалиста, а ваша порада как мама иншим мамам. Знаете, есть такой вершик Василь Сухомлинский, ты знаешь, что ты людина. Чула його? Так. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, думка твоя єдина, очі твої одні. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи. Жити спішити треба, любити спішити треба. Глядиш, не проспи. То я й хочу, щоб все, що стосується мого сина, я хочу, щоб він не проспав. І я стараюся, щоб не він не проспав, і щоб я нічого не проспала, а треба спішити жити, насолоджуватися життям. Нос доверху, все буде добре. Я впевнена, що вам вдасться відкрити для Миколки оцей неймовірний світ, правда ж? Да. Мама Миколки точно знає, що вихід є, і вона неодмінно його знайде. Переконані в цьому і ми. А тому просимо вас про допомогу. Щоб оплатити кетогенну дієту, яка може бути реальним порятунком, родині потрібні великі кошти. Такої суми, звісно, у них немає. Опорою і підтримкою для маленького сильного хлопчика і його оптимістичної мами маємо стати ми з вами. Реквізити, за якими можна допомогти, ви зараз бачите на своїх екранах. Не будьте байдужими. Пані Леся, одне можемо сказати точно, що Миколці
пощастило з мамою, ви його янголо-охоронець. Я в цьому переконана. І ми впевнені, що і у вас, і у Миколки все буде як найкраще. Ви будете неймовірно щасливими. Спасибі вам. Вам дякую. Ми ж продовжуємо, і попереду на нас чекає ще одна історія дуже сильного і допитливого хлопчика. Щоправда, нині він вже виріс, став змужнілим юнаком, а от вогонь в серці та іскорки в очах не втратив. Як і колись у дитинстві він прагне пізнати все на світі, в нього це виходить, і нехай подекуди через вади слуху йому й доводиться прислухатися, але ж і в цьому є свій певний плюс. Наприклад, можна почути те, чого не помічають інші. Нагадаю, що наше місто добра ми будуємо разом із міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Ми повернемося за лічені хвилини. Місто добра повертається. Місто – це унікальне, і будуємо ми його разом із міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Дякую, що ви з нами. Він був зовсім крихіткою, коли життя розділилося на до і після. Ускладнення після щеплення, страшні діагнози, ДЦП і глухота. Далі було два виходи – або скласти руки, або ж звук за звуком йти вперед, до незвіданих небокраїв. І дитяча допитливість взяла гору, він обрав другий, нині у нього є його особлива мова – мова танцю і мова фарб. І повірте, інколи вони можуть сказати набагато більше, ніж слова. Давайте ближче познайомимось із Максимом, а наші журналісти нам у цьому допоможуть. Так, вона неймовірно пишається своїм сином. Із задоволенням розповідає про його успіхи. Та й скромною посмішкою про свої щоденні старання дати Максиму віру у власні сили. Згадувати період, коли Галина й сама не вірила, що все буде добре, досі боляче. У восьмомісячного Максима сталося ускладнення після щеплення і прозвучав страшний діагноз – енцефаліт. І страшні наслідки – ДЦП та глухота. От коли сказали, що глухота і не лікується півтора року, то це в мене таке, ну, таке було враження, що це кінець світу, що я начебто от втратила рідну людину. Ну як це так, я не почую перше слово «мама». Моя сестра приїхала, каже, як це так, він піде в школу, перший клас не почує перший дзвінок і все. Це неможливо було пережити. А щастя, у 3 роки Максим зробив свої перші кроки. А у 7,5 небайдужі люди допомогли зробити кохлеарну імплантацію. Цікавість до життя перемагала, і Максим шукав все нові захоплення, у які з радістю поринав. Але головними пристрастями його життя стали танці та малювання. Вже в 7 років у нього були такі серйозні малюнки. Я помічала, що от він в Єгипті не були ми ніколи, і навіть по телевізору не спостерігали, не що, ну, він намалював ці піраміди, верблюд. В Крим ми, ну, до речі, так їздили, начебто щоліта, він це ластівче гніздо малював, дороги, машини, ну, як хлопчик. Ну, якось так думаю, ну, просто малює. В школі з малювання, то в нього такі малюнки, що я, ну, сама не вірила іноді, що це він так малює. Максим доводить, немає нічого неможливого. Мати діагноз ДЦП і навчитися тримати пензлик перш ніж ходити. Мати вади слуху і танцювати в одному з найвідоміших колективів країни. Мати труднощі в спілкуванні, але з легкістю вступити до архітектурного університету і мріяти розробити проект сучасного громадського транспорту. І щось нам підказує, що кожна наступна мрія Максима також обов'язково здійсниться. Вітаю, Максим. І Максим сьогодні прийшов до нашої студії разом з мамою, пані Галиною. Максим, ну що, маєш вже якісь завдання на майбутнє? Ось те, про що говорили в сюжеті. Завдання майбутнє, про що? Мрії, які будеш здійснювати. Я хочу архітектором. Стати архітектором? І все так. Що, а що саме будувати плануєш? Ну, так, я хочу всі країни, всі Петрополісі, тільки всі Америки, всі Нью-Йорки, всі Вашингтон. Будинки такі, як Нью-Йорк. Пані Галина, от якою дитини був Максим? Він завжди був таким допитливим і хотів все знати, завжди, і все спробувати. Завжди, да, завжди був. Ну, якось нам по життю щастить, що добрі люди нам. І якось так, про що я мріяла, так воно і здійснювалося. Не знаю, спасибі Богу, мабуть. Можливо, ви працювали над цим? Можливо, так. Да.
От я мріяла, я колись він ще маленький не ходив, а я мріяла, щоб він танцював у Кияниці. І так, дійсно, мрії здійснюються, він танцював і в Кияниці також. А як ти чуєш музику? Як ти її сприймаєш? Важко музика послухати, трипи подивитись, там все пам'ять, важко, гроші все пам'ятаю. Запам'ятовує рухи, дивиться, як інші танцюють, вивчає, тобто. Але разом з усіма, по кілька годин на сцені чи в тренувальному залі? Ну, так, щось. Ну, може ж разом з усіма. Да? Тобі вдається, не важко? Вдається разом з усіма дивитися, нормально. Так, підказують так, іноді, не спіши, да, якщо щось там музику не почув. Ну, сприймають, і він живе цим. Кияночку нас взяли за доволені. Ми сказали, що ми вже танцювали, що хлопчик у нас із вадою, але взяли за доволені. Там в колективі небагато було діток і сказали, що ми за рік навіть там декого обігнали. Не знаю все. А в світанок ми прийшли, то сказали, де ваші шорти, футболка, будь ласка, проходьте. І він у таких колективах себе якось почуває, як у сім'ї. От в школі трошки складнощі були з дітками, а в таких колективах, в гуртках, тобто йому ну, легко скрізь його приймали. Спасибі Богу, я ще раз кажу, за добрих людей, що світ не без добрих людей. Тренери ж звичайні, правильно? Звичайні, тобто, да. Там... Він один у цьому колективі, в світанку він один із імплантом і своїм вушком. Таким. Як знайшли спільну мову з тренерами? Сергій Васильович нас любить жартами, підхід такий до діток. Оцим приходить часто розказує. Але дуже задоволений. Біжить, він не може туди не запізнюватись, не пропустити. Можна контрольну в школі було пропустити, але репетицію станція ваш ніяк. А вдома слухайте музику от, вашу саме танцювальну, щоб, можливо, краще зрозуміти темпоритм, краще от, через себе її пропустити, так би мовити. Буває, що кудись його самого запрошують танцювати, то він підбирає в комп'ютері сам собі музику, під яку він там гопак затанцює, в художній студії бували, там свята проводили, і він танцював, то сам підбирав собі музику. А чому архітектуру обрав? Чому саме архітектуру? Саме чому? Архітектур. Чому? Подобається? Дуже подобається. Він з маличку якось у Києві, і я навіть, коли ми ходили в Совах, там, до речі, на Золоті Ворота, багато таких будівель. Я там ніколи не звертала уваги, які в нас в Києві красиві будинки. А він з дитинства, йому Дід Мороз приніс фотоапарат, він фотографує ці будинки. Це якось пов'язано, до речі, з малюванням, захопленням малювати. Можливо, це вплинуло? Можливо, можливо. Ми навіть і не задумувались. От він чомусь для себе вирішив на початку 11 класу. Ні, це більш все-таки пов'язане, що ми познайомилися 27 вересня, 2 роки тому, з Олексієм Нашивнічниковим, відомим у Києві архітектором, який глухий, який взагалі ну, розмовляє жестовою мовою. І він навіть твір написав у 11 класі, Максим, про нього. І чомусь його дуже вразила його історія. А от ваш материнський секрет. Кожна мама мріє, щоб мрії її дитини збулися, щоб вона була талановитою, успішною. Ваш материнський секрет. Як вам вдалося от здійснити мрії Максима? Я думаю, що це, мабуть, така наполегливість якась. І якби мені весь час хотіло, щоб моя дитина, де б він не перебував, не був пустим містом. Нам до цих пір зустрічалися добрі люди, щоб якось так і було по життю, і щоб він сам уміг відповідати цим добром. Нагадаю, що вашої підтримки нині дуже потребує 5-річний Миколка. Мама відчайдушно бореться за те, щоб малюк зміг пізнати звичайні життєві радощі. Вона пробує знову і знову, не опускає руки. Покращити стан хлопчика може кетогенна дієта. Вона повинна зупинити судоми і епілепсію, але вона дуже дорога. Давайте подаруємо хлопчику дитинство, адже насправді робити добро так просто. Реквізити для допомоги зараз на ваших екранах. Ось такими були наші історії сьогодні. Ми дуже вдячні вам за вашу розповідь. Бажаємо вам натхнення, творчої наснаги і щоб все вийшло навіть краще, ніж ви собі мрієте. Спасибі. І ми вам дякуємо. І я дуже вдячна нашим експертам за ваші фахові поради і аналіз. Спасибі. Наші історії важливі і життєстверні. Завжди можна знайти на нашій сторінці у Фейсбуці. Якщо ви також потребуєте допомоги, не зволікайте, пишіть нам, і двері міста добра неодмінно для вас відкриються.
Нагадаю, що це місто ми будуємо разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Побачимось рівно за тиждень. І пам'ятайте, ми здатні творити дива, якщо робимо це разом і від чистого серця. Щасти вам!